Перед затвердженням питань порядку денного пленарного засідання сесії обласної ради депутати заслухали нового очільника Держпродспоживслужби про ситуацію, яка склалась з виявленою в області небезпечною хворобою тварин африканською чумою свиней. Тільки за останні кілька днів в краї було зафіксовано 7 випадків хвороби серед диких кабанів. Керівник відомства повідомив депутатам про першочергові дії щодо унеможливлення подальшого поширення вірусу. На 28 запланованого проведення позачергового засідання керівника президента 15 дня тому запланованого розглянути деталі щодо епізодичної ситуації по африканській чумі свиней на території області і невідкладні заходи щодо недопущення поширення АЧС на території області. Почали розгляд питань порядку денного після оголошення депутатських запитів з голосування пакетом. Це стосувалось внесень змін до ряду діючих соціально-економічних програм. Зміни були внесені і до рішення про обласний бюджет на 2017 рік. Тут депутати розподілили кошти від перевиконання. Враховано збільшення надходжень до обласного бюджету до кінця наступного року. В основному це було забезпечено всі виплати заробітних плат учителям, надані субвенції в райони, там де нема можливості виплатити в сфері медицини і освіти заробітну плату. А також на найбільш нагальні питання, інфраструктурні питання, які є у Закарпатській області. Ухвалили призначення на посаду директора міжнародного аеропорту Ужгород Євгенія Гапоненка. Своїм завданням на новій посаді новопризначений керівник вважає забезпечення технічної бази аеропорту, аби в майбутньому, як тільки будуть узгоджені всі домовленості, з європейською стороною літаки могли безперешкодно сідати в аеропорту та надавати послуги з авіаперевезення. Аеропорт потрібно реабілітувати, зробити його пригодним для регулярних авіарейсів. Аеропорт зараз працює в штатном режиме, готов принимать чартера, но для полноценной его работы необходимо заключить межправительственное соглашение между Украиной и Словацкой Республикой, над которым сейчас работает администрация, Державная авиационная служба Украины, Державное предприятие «Украерорух». Призначили також головного лікаря Закарпатської обласної дитячої лікарні, ним став Роман Шніцер. Закінчили пленарне засідання депутати, як і розпочали голосуванням пакетом питань щодо звернень до центральних органів влади та державних підприємств, які стосуються того ж Ужгородського аеропорту, залізничних сполучень з Києвом через Перечин та Великий Березний, використання коштів у сфері енергоефективності та енергозбереження.